Саме в цей день президент Зеленський і в своєму зверненні безпосередньо з нагоди Дня Гідності закликав до єдності. І вийшло інтерв'ю The Sun, де президент Зеленський вже відкрито ділиться своїми підозрами про те, що, можливо, генерал Залужний планує йти в політику. І він застерігає його та інших генералів від цього саме під час війни, до того моменту, як Україна не оголосить про перемогу над російською нацистською імперією. І тут, ви знаєте, моє запитання, ну, воно буде таким загальним. Що, на вашу думку, пане Володимире, відбувається зараз в українському політикумі, де б він не закінчувався, цей політикум, і ким би він не закінчувався, цей політикум? Ну, дивіться, ну, по-перше, зазначу, що ну, ця тема ну, точно не для видання Sun. От це моя порада політтехнологам з Банкової. Тема єдності, тема участі військових в політиці, да, це предмет для обговорення, для дискусій, але професійних, краще в закритому режимі, не публічно і точно не для західного таблоїда. Оце так, про всяк випадок на майбутнє. Ну, раз ця тема піднімається, значить, щось є, якісь підстави, можливо, для цього є. Можливо, у когось з військових є такі плани, але я нагадую, у нас війна йде. Ну, президент про це нагадує далі. В принципі, те, що він сказав, можна було б сформулювати ну, трошки інакше. Ну, я мислю просто інакше, можливо. У Зеленського інакший стиль мислення. Я людина, яка була і в академічному секторі, професійний політолог, тому я інакше це формулюю. Є конфлікт інтересів під час війни для військових. Да. Ти або займаєшся професійною своєю роботою, захищаєш країною, під час війни це обов'язково, і це пріоритет номер один. Або політика. Суміщати це неможливо. Я знаю приклади по деяких народних депутатах, які стали народним депутатом ще в 2019 році, які зараз воюють. Їх не дуже багато таких, але є такі випадки. Є професійні військові, там Роман Костенко, наприклад, я з великою повагою до нього ставлюся, от вам приклад. Це нормально. Але, в принципі, суміщати це неможливо. Тут треба обирати або-або. І точно це не можна робити масово. Да. А коли йдеться про командування, да, їх зараз мета, особливо на нинішньому відповідальному етапі, сконцентруватися саме на війні. Наскільки я чув, знаю від різних людей, нема таких намірів у Залужного. І там, до речі, Зеленський не про Залужного говорить. Він про Залужного сказав в інакшому контексті. Коли йдеться про те, що є субординація, да, і безумовно, да, коли є накази, то треба накази виконувати. Тут теж є питання і нюанси. Да. І на мій погляд, ну, ця тема теж не для широкої публіки. Краще це обговорювати ну, в інших умовах і краще в закритому режимі. Але тим не менш. Про вибори там, якраз коли президент говорить про те, що от є конфлікт інтересів для військових, да, що не можна одночасно займатися війною і політикою, там він не згадує Залужного. Там йдеться взагалі про деяких там командирів, військових. Я думаю, що це пов'язане не з конкретними амбіціями того ж Залужного чи когось ще. Скоріше йдеться про те, що є фани у того ж Валерія Залужного, які тягнуть його в політику. Uh-huh. Які вже публічно говорять, нам потрібний новий президент, хай їм буде Залужний. Ну, не, зараз не та ситуація. Війна закінчиться, будуть президентські вибори, тоді будемо обговорювати, кому йти на вибори, кого ви будете підтримувати. Зараз, ну точно, це не тема для обговорення і публічних дискусій. Не треба зараз про це казати. А така дискусія, на жаль, йде в соціальних мережах. Можливо, це зачепило на когось в команді президента, можливо, і самого президента це зачепило, да, і тому він от так сформулював це, що зараз треба обирати, або ти війною займаєшся і своєю роботою на війні, або політикою, да, поєднати це неможливо. Але все ж таки, мені здається, тут більше не про військових, а про тих, хто тягне наших військових в політику. Зараз це точно не на часі. Після війни, да, я думаю, що це буде достатньо пріоритетно, але не сьогодні. Ну і ці розмови корелюються ж із тими застереженнями, про які говорить Зеленський, що, по-перше, росіяни хочуть
мріють усунути його від влади в Україні ще до Нового року, і росіяни просто зараз, листопад, грудень, в тому числі і приурачивая это все до Дня Гідності та Свободи, до річниць, пов'язаних з Революцією Гідності, вона не одна. І при цьому, здається мені, що навряд чи цей план можна, скажімо так, реалізувати on the ground, як кажуть американці, бо ну навряд ті такі прихильники Залужного вийдуть на Майдан з вимогою терміново проводити вибори, чи не так? Да ні, ну я, по-перше, я не бачу вимог провести вибори. Да, ну, симпатія до Залужного є, безумовно. Точно також є, як багато симпатиків у Зеленського. Рівень його підтримки високий. 75% українців довіряють президенту Зеленському. Є дані, ну, і про те, що якщо б були президентські вибори зараз, він би їх виграв навіть в першому турі. Але дуже, от зараз не треба робити закликів про вибори. От закликів я не чую. Але от що мене турбує, і я це чую, знаєте, не від російської пропаганди. От сьогодні мені двічі телефонували різні українські журналісти. Ну, телефонували набагато більше, але от двічі казали про те, що от про те саме інтерв'ю, що нібито це передвиборча риторика Зеленського. Які вибори? Я нагадую, Зеленський сказав, що вибори зараз не на часі. Він сказав про це публічно, всередині листопада. Закликав припинити цю дискусію. Далі. В бюджеті нема грошей на вибори. Не зазначено. Це означає, що ніхто не планує проведення виборів наступного року. Да, і продовжено воєнний стан. А режим воєнного стану, правовий режим воєнного стану забороняє проведення будь-яких виборів під час його дії. От вам конкретні факти, які кажуть, що не буде жодних виборів. Яка передвиборча риторика? Але є якась конспірологічна маячня про вибори, про те, що Зеленський готується до виборів. І, на жаль, от журналісти цю конспірологічну маячню це розповсюджують. Мені це дуже не подобається. І тому от я вважаю, що ключова фраза в цьому інтерв'ю, яке ми згадували, це фраза про єдність. І це дуже актуально саме сьогодні, в День Гідності. Тому що тоді єдність українців, які виступили проти злочинних дій режиму Януковича, вони врешті-решт призвели до перемоги. Перемоги над ризиком авторитаризму в Україні. Єдність українців не дозволила Путіну виграти нинішню війну, як не дозволила і виграти гібридну війну в 2014 році. Тому єдність – це на першому плані. І от треба оцю цю конспірологічну маячню посунути, а думати про майбутнє. Щодо цих ризиків про цей план «Майдан-3», абсолютно з вами згоден. Справжній Майдан неможливо штучно організувати. Це просто нереально. Росія це намагалася робити декілька разів. До речі, сама назва «Майдан-3», вона виникла в 2014 році, восени, наприкінці року. І спроби були. Спроби були. Абсолютно маргінальні, але спроби були. І в деяких підозрювали якраз і російський слід. В 2015 році теж були такі спроби, але вже менше і такі трохи карикатурні. Хоча і були навіть і жертви там в одному трагічному випадку. І от, можливо, хтось з нинішніх українських, колишніх українців, які зараз є там радниками російських спецслужб, можливо, згадали про це і пропонують. Вони хочуть, я думаю, не фанів Залужного, вони хочуть деяких активістів і Революції Гідності, там ще, можливо, і Помаранчевої Революції, хочуть їх, ну, скажімо так, спровокувати на якісь виступи проти Зеленського. Там є люди, яким Зеленський не подобається, ще з 19-го року. І от, я думаю, ставка робиться саме на них, на те, щоб вони там пішли проти Зеленського. Я думаю, що зараз це нереально, навіть якщо вам не подобається Зеленський. Але всім треба пам'ятати, у нас є ворог, головний ворог. Війна зараз іде, дуже відповідальний етап війни. І тому ми не можемо дозволити собі розпочинати внутрішні конфлікти. Всі ми маємо сконцентрувати
сконцентруватися на війні з ворогом. Саме сконцентруватися, консолідуватися, мобілізуватися. До речі, і Залужний про це написав в своїй колонці видання «The Economist». І Зеленський про це говорить постійно. І про єдність, і про необхідність консолідації для боротьби з зовнішнім ворогом. От на цьому я б робив головний акцент. А всі ці плани, провокації Росія може робити. От я думаю, вона готувала і готує якісь провокації. От вони фейки запускали, якраз і про Залужного, і про Зеленського. Намагалися спровокувати їх на конфлікт. Цього не вийшло. Але я думаю, такі спроби продовжуються, тому пильність втрачати не можна. І я от інформацію про ці плани російські, я вважаю, це, скоріше, профілактичні заяви. Щоб ми не втрачали пильності, а спецслужби і всі, кому це належить, мають нейтралізовувати такі ризики. Пане Володимире, я думаю, що ми з вами вже повністю на цьому розкрили тему, і саме на цьому я закриваю тему так званих виборів в своїх ефірах, якщо не станеться чогось екстраординарного. Дійсно, краще навіть не зайвий раз не привертати увагу, бо, мабуть, саме цього від мене як журналіста хотіли б російські маніпулятори. Поговоримо про те, що дійсно може мати серйозний вплив тут і зараз. Напередодні приїжджав до Києва міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, а сьогодні його колега з Німеччини Борис Пісторіус. Це все відбувається на тлі, наприклад, публікації ABC News про те, що нібито Сполучені Штати скоротили поставки життєво необхідних снарядів Україні більш ніж на 30%, саме натівських боєприпасів. Це все відбулося із початку війни Ізраїлю проти Хамас у Газі. По-любому, я не маю сумнівів, що це пов'язано може бути, якщо це так, із тим, що відбувається в американському конгресі. Як ви вважаєте, пане Володимире, оцей приїзд двох, мабуть, найважливіших міністрів оборони зараз для України, це, щоб не стало гірше, це зрозуміти, як оптимізувати, можливо, потреби в той складний період, який вже настав і ще якийсь час триватиме, чи все-таки це, можливо, і потенційно багато атакамсів, і нарешті поява Таурусів з німецького боку, можливо. Про Тауруси, я думаю, що рано чи пізно це відбудеться. Інша річ, що є не дуже добра тенденція, відверто кажучи, коли нам те, що нам потрібно, дають трохи пізніше, а не тоді, коли воно потрібно саме зараз і своєчасно. На жаль, це є. Але тим не менш, все ж таки дають. Я думаю, по німецьких дальнобійних ракетах, я думаю, питання буде вирішено через певний час. Ви правильно звернули увагу на ці два візити. Вони дуже важливі. По-перше, як прояв солідарності з Україною, підтримки України. Я думаю, що на Заході чудово розуміють. От на тлі цих розмов, якихось публікацій, що про нас забули, від нас відвернулися, нам не допомагають. От сам приїзд, він має спростовувати це. Цей сигнал для українців, щоб нас підбадьорити і продемонструвати, ми з вами, ми вам будемо допомагати, ми будемо з вами і далі. Але, безумовно, обговорювалися конкретні питання. Я думаю, їх можна розділити на дві частини. Перше – нагальні потреби. І ви теж абсолютно правильно звернули увагу на артилерійські снаряди. Ця тема зараз дуже актуальна на фронті. На жаль, дійсно так, тут я можу підтвердити ту публікацію, яку ви цитували, внаслідок війни зараз між Ізраїлем і палестинцями, бойових дій в секторі Газа, скоротилося постачання американських артилерійських снарядів калібру 155 мм, тому що це була, вибачте за це трошки побутовий термін, така заначка, фонд спеціальний артилерійських снарядів, який був і раніше запланований для Ізраїлю. Але американці почали використовувати його для України, тому що потреба була дуже велика. Але коли почалися військові дії в секторі Газа, ці снаряди зараз і знадобилися і самому Ізраїлю. Тому, тут, на жаль, довелося розподіляти цей фонд, і нам досталося трохи менше. Плюс є певне запізнення в розширенні виробництва снарядів і в Європі. І оцей план європейців надати нам мільйон артилерійських снарядів, на жаль, своєчасно не виконується. І той самий Борис Пісторіус про це відверто сказав. Я думаю, що зараз якраз це і обговорюється.
як активізувати виробництво артилерійських снарядів, де і як це робити. Я думаю, що обговорюється, зокрема, є така інформація вже, спільні проекти, де Україна разом з нашими партнерами буде це робити. Частково в Україні, частково за кордоном. Але спільно будемо це робити, щоб ми не залежали от тільки від ситуації в країнах наших партнерів. Тому поточні потреби, я думаю, не тільки артилерійські снаряди. До речі, коли був Остін, якраз було сказано, що тема снарядів була одною з актуальних, і, в принципі, є певні рішення з цього приводу. Далі не розшифровувалося, але я думаю, що трошки цю проблему будуть вирішувати, і чим далі, тим більше. Але головне, мені здається, зараз наші партнери обговорюються і з нашим військовим керівництвом, тому і приїзди в Україну, і з Зеленським, з політичним керівництвом, обговорюють питання подальшої стратегії війни проти російської агресії. Росія свідомо затягує цю війну. Це війна на виснаження. І нам треба знайти контрстратегію. От саме цим зараз і займаються. Вироблення, формування контрстратегії в умовах затягування війни. Я думаю, що зараз це принципове питання. І не випадково всі ці візити відбулися напередодні чергової конференції платформи «Рамштайн». Так що от по поточних проблемах, те, що обговорювали в Києві і обговорюють в Києві, я думаю, будуть вже конкретно вирішувати на засіданні міністерської конференції на платформі «Рамштайн».